Цього дня, 20 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році прапорщик грецький Руслан Федорович. Цього дня у 2017 році старший солдат Смурага Олександр Петрович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!